І у Києві на вулиці Олени Теліги перекинулася фура поштового перевізника. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу автозаправки. І на місці аварії перебуває наш журналіст Святослав Трумса. Святе, вітаємо тебе. Отже, чи вдалося тобі з'ясувати причини ДТП, який стан водія, ну і, власне, яка доля посилок? Вітаю, Настю. Ну, насправді, досі ще на вулиці Олени Теліги перевернутий причеп, він лежить, і можете його побачити якраз позаду мене. Прямо зараз, власне, всі посилки, всі відправлення, які були всередині, їх перевантажують в іншу автівку. І ось там вже ще з нічного часу працівники поштового оператора, вони якби займаються, аби, власне, перевантажити посилки і далі їх відправити за призначенням. Затримка, звісно, буде, власне, з тими посилками, які тут, але все начебто не пошкоджене, як нам сказали, тобто все було упаковано добре і відправиться. Власне, бачите, що причеп, він перевернувся на бік і зараз займає ось якраз праву і частину центральної смуги, і нам відомо, що ця вся історія сталася близько 3:00 ночі, як нам розповіли, внаслідок того, що водій не впорався з керуванням на слизькій дорозі. Тобто була гроза, як ви розповідали, дорога була мокра, а тут, як ви бачите, ось такий спуск, якби йде Олени Теліги, далі вже це ближче там до Куренівки, і відповідно на спуску якраз не впорався водій з керування на мокрій дорозі. Але водій не постраждав, як нам сказали, тобто жодних травмувань він не зазнав, єдине, що перевернувся причеп. І зараз внаслідок цього тут трошки ускладнений рух, власне, автівки рухаються, ви можете бачити, але ось тролейбуси, зокрема, їм треба об'їжджати це все через центральну смугу, і відповідно ми вже бачили ситуацію, коли ось ці от рейки, вони злітали з власне лінії тролейбусної, і відповідно тут вже там далі доводилося їх заново чіпляти, і відбуваються ось такі от складнощі. В усьому іншому, якби, затору поки не фіксується на вулиці Олени Теліги, от хіба що ускладнення з громадським транспортом. І сподіваємося, що коли посилки всі відвантажать, то вже перекинутий причеп зможуть забрати, і тоді вся ця ситуація повністю ліквідується. Ну а поки триває процес відвантаження посилок. Настю, вам слово. Святослава, скажи, будь ласка, чи спілкувався ти з водіями, з представниками поштового оператора? Скільки часу їм потрібно для того, аби перевантажити одні відправлення з однієї фури до іншої, щоб розуміти, коли, власне, це ДТП буде ліквідовано? Адже ми бачимо, що зараз 7:00 ранку, ближче до 8:00 вже все-таки пожвавлюватиметься рух і може утворитися затор такий, як для Олени Теліги, все-таки характерний і більший навіть. Поштовий оператор зазначив, що вони тут з 5:00 ранку, тому що ДТП сталося близько 3:00 ночі. Одразу після закінчення комендантської вони приїхали на місце, аби перевантажувати посилки. Вже зараз половину вони перевантажили, якби за десь годину-півтори. Відповідно, десь година ще плюс-мінус потрібна на те, щоб закінчити цей процес. Святослава, дякуємо тобі за докладну інформацію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був наш журналіст Святослав Тромса. Він працює зараз на вулиці Олени Теліги. Нагадаю, що цієї ночі там перекинулася фура одного із поштових операторів.